Волонтери нагородочені і пенсіонерки. Хтось варить тушонки, хтось пече печиво, а хтось в'яже шкарпетки. До прикладу, зібралися в одній квартирі освітянки-пенсіонерки та вирішили, що часу даремно не витрачатимуть. Чим займаються городочанки та хто їм допомагає, розкаже Віра Лапа. У городку колишні вчительки, добрі подруги та сусідки організували жіночу групу взаємопідтримки. Спонукало їх до цього горе подруги, яка важко переживає смерть сина. Втрата – це для мене дуже велика. Я не знаю, як мені отямитись, як мені прийти, як мені почати нормально жити. Аби підтримати подругу, Людмила Стельмах зібрала навколо неї найближчих колег. Тепер вони кожного вечора збираються вдома у Антоніни Антонівни. Один за всіх і всі за одного. Отак, така група підтримки в нас, і всі ми тримаємось. Жінки виявилися не тільки вірними подругами, але й вправними майстринями. І аби час проводити із користю, почали в'язати шкарпетки для наших захисників. На зустріч кожного вечора, і хто що може, те робить. Будемо, а що зима попереду, вони чекають, вони просять, дайте щось теплого, бо вони там мерзнуть. Хлопці стоять у окопах і показують, які в них ноги, від тої води побабчилися, мерзнуть, все. Тут навіть прийти, одягнутися, це. А саме головне, що відчути теплоту людських рук. Ну, якби я була молода, мені здається, я би поїхала, щоб я, може, варила борщ чи бараболі тим дітям. Зараз я ж дуже стара. Майже у кожної з цих жінок є хтось із близьких на фронті. Тому спільна справа їх об'єднала. І навіть тих, хто не вміє в'язати. Такі у клубі в'язальниць допомагають розплутувати нитки, роблять клубочки. У мене племінники воюють, два племінники на передовій, там сусід теж ще недавно поїхав туди добровільно. У мене брат зараз в Донецьку воює. В'яжу я давно, бо тому що в мене внуків багато, в мене восьмеро внуків, я їм всім в'язала носочки. Анна Новоженіна не тільки сама гарно вміє в'язати, але й залучила до допомоги свою доньку Тетяну. Такі капці, такі носки, такі все, то це я майстер того діла. А дочка в мене старша волонтером, Таня Новоженіна, що відправляє в волонтерство на міську раду, вже три рази відправила на то, і то вона дала нам тепер махері. Тетяна вже більше 20 років живе у Франції, але з лютого місяця жінка активно допомагає українцям і в городку, і у самій Франції. Вона пішла волонтером, як то стали завозити туди людей, вона знає і українську, і польську тую, то вона багато дуже людей пристріляла, знаєш, не вміють розуміти. Вона каже, мамо, за дві неділі я пристала на руки і на голову, каже, кожен плаче, кожен за руки тяне, каже, хоче сам перед садики, школи оформити, то каже, я така була замучена, каже, за дві неділі, а тепер вже ніби трошки легше, то вона вже три рази сюди волонтерство, цей раз 40 кудрів вона дала, десь на лісоводи відправляли, на то все, всяка медична допомога, всякі памперси, всяке то все. Чимало в'язаних шкарпеток цих городочанок уже доставлено бійцям. Сьогодні носочки носять бійці під Бахмутом, і зупинятися городочанки не збираються. Не злякає їх і блокаут. Розмовляємо, і так у нас вечори приходять, правда, тільки проблеми, що світлом, перебої, ну це для всіх і все. Але заради перемоги все будемо терпіти, на ослі будемо в'язати, але тільки, щоб швидше перемогти.